Чому по Запоріжжю окупанти почали бити кабами? Затримання прокурорки Хабарниці. Військовий з ампутацією встановив рекорд. Про це та інше у підсумках Суспільного. Понад 20 ударів впродовж тижня завдали окупанти по Запоріжжю та району керованими авіабомбами. Одна людина загинула, 40 поранені. Пошкоджено щонайменше 100 будинків. Як розповів Суспільному військовослужбовець ЗСУ Аркадій, каби окупанти створюють з фугасних авіабомб. Зокрема, додають крила, модуль управління та корекції. Завдяки цьому снаряди можуть долати відстань понад 90 кілометрів. Гатять окупанти по території області, зокрема з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. В результаті атаки дроном смертельно поранено 55-річного жителя Малої Токмачки. Про це повідомили в Нацполіції Запорізької області. Військову допомогу на 27 мільйонів 400 тисяч гривень передали для 15 військових частин на Запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Це, зокрема, квадрокоптери, FPV-дрони та FPV-комплекси, БПЛА, підсилювачі сигналів для дронів, старлінки та реби. Також для евакуації захисників передали баї. Тримання під вартою з правом внесення застави у 8 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для заступниці прокурора Запорізької області, яку підозрюють в отриманні хабара. Як повідомили у прес-службах САП та НАБУ, вона отримала 40 тисяч доларів за зміну підслідності у кримінальному провадженні, скасування арешту та непритягнення особи до кримінальної відповідальності. Угоду про співпрацю з Пенсильванією підписав голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, вона стосується співпраці у сфері енергетики, агроінновацій, допомоги у розмінуванні області, обміну досвідом між студентами і викладачами вишів Запорізької області та Пенсильванії, а також співпраці між лікарнями. 46-річний морський піхотинець Дмитро Довгих з тимчасово окупованого Енергодара встановив національний рекорд України у Києві. Він простояв на одній нозі з додатковою вагою в руках 8 хвилин 9 секунд. Це максимальний результат серед людей з ампутацією. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Військовий дістав тяжке поранення ноги на Харківщині, наступивши на міну. Та попри ампутацію частини ноги, продовжує виконувати завдання на найгарячіших ділянках фронту. У Запоріжжі відреставрували частину саркофага, котрий належав першому кримському хану Хаджі Першому Гераю. Працівникам національного заповідника Хортиця його передали у 2009 році. Про це розповів завідувач відділу науково-просвітницької роботи Сергій Дударенко. Нині ж відновлений фрагмент передали кримським татарам. А у майбутньому його віддадуть на зберігання Музею української архітектури та побуту у Києві. Про це сказав директор держпідприємства «Кримський дім» Ахтем Сейтаблаєв. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.